Вот это что у нас осталось после тщательной очистки нашей посадки. Здоровые, хорошие пеньки. Вот это все, что оставили нам лісничество. Валентина Васильівна розповідає, з початку цього тижня працівники лісгоспу почали вирубувати усю рослинність на найвищому пагорбі житломасиву Чаплі. Річ у тому, що дерева та кущі стримували опади, аби вони не затоплювали селище. Сухостой сам он не задержит этих паводков никаких, а которые здоровые и корневая система у деревьев здоровая и крепкая, эти уничтожаются, поэтому ну потопит, очередной паводок будет, и вся вода с горы пойдет. На думку жінки, лісгосп зайнявся вирубкою винятково, аби заробити. А зачем это порубить? Естественно, значит, они будут возить машинами и продавать, кому нужно, необходимо. Те будут, потому что многие люди перешли на печное отопление. Місцеві кажуть, раніше під час потужних повеней житломасив заливало, але не сильно. Зараз вже впевнені, без достатньої кількості зелених насаджень стічні ями не витримають і вода піде на будинки. Прикладом, оселя Ольги розташована на лінії розмежування балки та вулиці. Жінка навіть уявити не може, на що чекати під час зливи чи потужного паводка. Ми знаходимося на пагорбі, і все воно тече в наші двори. Затоплення. Хати не вічні, вони стоять тут спокон віків, вони розваляться і на тому все. І будемо ми жити на дворі. По вулиці Дубініцькій таких будинків, які першими відчують на собі наслідки негоди, понад 30. Сусідам, чиї домівки розташовані нижче, пощастить не набагато більше. Наслідки вирубки рослинності зачепили весь житломасив. Тут чи не у найнижчій частині Чаплів почало розмивати кладовище. Ґрунт просідає, і місцеві побоюються екологічної катастрофи. Два великих дождя, і от розмило могили повністю. А якщо зараз ще будуть далі продовжувати випілювати, то у нас буде тут постійно. Тут постійно будуть вимиватися, тому що ви ж бачили, посадок з тої сторони немає. Тим часом в державному підприємстві «Дніпровське лісове господарство» коментують, всі дозвільні документи на вирубку дерев мають. Знищити їх вирішили, бо рослинність була вже непридатна. Виписаний лісорубний білет – це законна рубка. Той ліс непридатний, він сухостій. Сухостій і пошкоджений. Він не буде тримати його, якщо будуть паводки чи ще щось. Наталія Семенова не виключає, що деревину продаватимуть і зароблятимуть на цьому гроші. Натомість, обіцяє, територію засадять новою рослинністю. Якщо там дрова паливні, які підходять, то на опалення там наших приміщень або на реалізацію, Дніпровське лісове господарство зробить все можливе, щоб було висаджено нові насадження. Коли це станеться – питання риторичне. В лісгоспі сказали, що точних термінів поки що не визначено. Марко Ручка, Ігор Любарчук. Новини 11 каналу.